razie ja się takiej dobrej. Ale może wam nie stanę na to wam się taki. A kto jest prydy, taka dobra, my przybyli, gospodarzu, do waszej chaty. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Ти, Ісус, мале дитя, благослови наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Že je to velice osobní, velice konkrétní, od konkrétní rodiny, dar konkrétnímu dítěti. V tom letošním roce to byl rekordní počet těch dárků, bylo 428. Rozvážíme je na 4 místa, tady na Ukrajině a na ukrajinské Vánoce, které jsou 6. ledna, tak vyrážíme osobním autem na všechna ta místa, kde ty děti jsou pozvány, často i s rodiči, a snažíme se ty dárky osobně předat, popřát hezké Vánoce, popřát všechno nejlepší na všechna ta 4 místa. Просто коли пан Вацлав приїхав до нас і побачив наших дітей, він рішив, діти зразу його сприймали як Святого Миколая, і він рішив свою то ім'я, яке йому дати діти, виправдати. І він звернувся в Чехії до благодійників, до добрих людей, до сімей, які заможно живуть, з тим, щоб вони вибирали собі нашу одну дитину, сім'я, і допомагали їм в простих таких речах. Світлана Ковалішин? Наприклад, у мене є такі мами, які кажуть, ми не знаємо, чи ходила би дитина в школу, якби не приїхали ті з Чехії кросовки, кофти, такі різні приладдя для школи. Takže si Olis, já si Monej Kráště a důže ještě na den rád děkuju za tu zpívánku. Останні роки ми практикуємо їхати в сім'ї, де живуть діти-інваліди, і прямо там вони, діти, беруть цей подарок і розкривають його. Так ми побували сьогодні в кількох сім'ях Лопатина. Tak dneska už ta organizace je celkem i náročnou záležitostí, takže musíme ten vánoční balíček začít připravovat dlouho dopředu. Takže už během prázdnin nebo těsně po prázdninách ti naši partneři vybírají děti a dělají soupisy, aby tam byly všechny informace, které potřebujeme k tomu, aby ten balíček byl skutečně na míru, aby byl osobní. Předají nám jim je, zadáme do databáze, z které potom si lidé můžou ty děti vybrat nebo říct, že chtějí někoho obdarovat. No a na začátku prosince už ty balíčky musí být doručené k nám na arcidiecézní charitu. Naloží se to do nákladního auta a vyrážíme na Ukrajinu. To se děje zhruba v polovině prosince, protože ta celní procedura přece jen trvá poměrně dlouho. Хочемо сьогодні направду подякувати вам, бо попри слабке здоров'я, яке ви маєте не раз, ви хочете приїхати більше в Україну. Дякую.
По сьогодні акції ми бачимо, що діти прийшли з різних сімей. Там особливо діти, категорія дітей, це сироти і напівсироти. Підбір цих дітей я вже робив так з напрацюванням тим, що вибирав найбільш вразливу таку категорію, яка дійсно потребує цієї допомоги. І сьогодні ми бачимо, скільки прийшло 170 дітей на різдвяний подарунок. Дуже вдячні, дуже веселі, радісні. Я думаю, що цю мить вони запам'ятають на все життя. Дякую. Ну, будь ласка. Кожного року цей час Різдва – це така неймовірна атмосфера, особливо, коли приходиш і бачиш таку безкорисну любов людей, які дарують ці подарунки з Чехії, і бачиш цей радісний посмішки дітей, це найкращий подарунок, який може бути насправді. Ми дуже щиро дякуємо, тому що для них це дуже важливо, для нас дуже важливо спостерігати ці такі метаморфози в них. У нас є дві категорії наших дітей. Є, як кажуть, соціальні сироти, тобто є батьки, але батьки позбавлені батьківських прав. Вони ведуть дуже поганий спосіб життя, а найгірше то є алкоголізм, який процвітає, на жаль. А друга частина дітей – це діти круглі сироти. У мене на вихованні є 10 діточок. 8 дівчаток і 2 маленькі хлопчика. Подарунки, вони є досить матеріальні, вагомі і цінні, тому що я бачила багато речей, які використовуємо ми для школи. Навіть буває так, що одяг не підійшов по розміру, вони міняються. А як не міняються, то зберігають, на слідуючий рік одягають. Давай, бере. А.
нас немає дітей з психічним відхиленням, а емоційні є. Я вже говорила вам, повторюся, і є ревність, і є бажання багато уваги. Так як для звичайної домашньої дитини можна сказати «я тебе люблю», то цим треба «я тебе люблю» по 100 раз на день говорити, щоб вони відчували ту любов не тільки словесно, але і так. Але вони хочуть чути, що його хтось чи її любить. Ta nouze a ta potřebnost je pokaždé jiná. Ti, kteří jsou chudí, ale mají svého tátu, svou mámu, tak mají třeba opravdu tu materiální nouzi. V těch dětských domovech ta materiální nouze taková není, ale zase, ať děláme, co děláme, žádný domov nikdy nenahradí tu opravdovou rodinu a tam ten dárek znamená zase ještě něco mnohem víc i v té emocionální rovině, že někdo na někoho myslí a přestože ho nezná, tak chce pro něho něco dobrého udělat a chce ho obdarovat. Někdy opravdu i ty výpovědi těch chlapců a jak přichází a záleží jim na tom, abychom za ně poděkovali, a tak to pro ně skutečně něco znamená. Ano, nemám třeba rodinu, ale někomu na mě záleží, někdo pro mě chce něco dobrého udělat. A my znajdujeme se v rodinném domě Živá Perlina. Це приватний заклад, основною метою існування якого є допомога дітям-сиротам. Також дітям складних життєвих дітям з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну, різдвяні свята – це дуже особливий сезон в Україні. Люди святкують багато і довго. Різдво ми святкуємо 7 січня. А перед тим вечором є велика вечеря, ми називаємо її свята вечеря або свят вечір. Традиція є, що в цей день люди нічого не їдять зранку до вечері, постять. Але зато вечором вони мають 12 страв. Сім днів на тиждень, і в суботу, і в неділю. Для них це не просто робота, це життя, це покликання. За рахунок цих трьох людей, що живуть тут, ця атмосфера дуже близька до родинної, до сімейної. Ну і діти то відчувають, і я думаю, це допомагає їм розуміти, що про них піклуються, дбають, люблять, хочуть допомогти. Ну, а хороша атмосфера – це вже половина успіху. Половина успіху.
Хлопці, хочу вам передати різдвяні подарунки, які вам приготували родини з Чехії. Ті родини, вони часто небагаті. Вони часто самі не мають много. Но вони хотіли порозділитися з вами, можемо сказати до них і вашу подяку, що ви будете час від часу на них добре вспоминати, а можна і чуть-чуть молитися. Можу? Так. Таке вітання передано. То я вам дуже дякую. Це дуже гарна традиція. Ну, для мене це важливо, тому що я розумію, що про нас знають, про нас пам'ятають, нас підтримують. Ми співпрацюємо з Карітасом вже дуже давно, років 15-16, напевно. І це щорічне нагадування, що ці друзі є, колеги є. Якщо щось потрібно, вони допоможуть. Ну, для дітей це дитяча радість. Це будуть іграшки, це будуть одяг, взуття, це якісь засоби гігієни, гарні, все нове, куплене. Діти тим тішаться, для них це радість. Ну, а для чого є дитинство? Для того, щоб тішитися, радіти. Мовчи, може для неї зробити, зателефонує, заволає нам, напише. Ну, але пам'ятай, що це твоя родина, що ми є тут, ми твоя родина, і коли є можливість щось для тебе зробити, чи молитва, чи якась інша послуга, ми будемо раді. І я щасливий тобі доручити. Дуже дякую. Супер ручки, супер. Подарунка у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Ти, Ісус, мале дитя, благослови наше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Ти, Ісус, мале дитя, благослови наше життя, щоб ми в мирі проживали.